Не один рік миколаївські активісти ведуть боротьбу проти неправомірних дій впливових бізнесменів та відпрацьованих корупційних схем чиновників. Розтягування комунальної власності, зведення капітальних споруд замість тимчасових, встановлення останніх там, де це заборонено. Останніми тижнями чимало було шуму навколо підприємства «Україночка». Я вижу, що в нашому місті фактично ситуація по ринку кола стала катализатором того, что назревало последние несколько лет. Во власти, как и во всей стране, есть представители бизнеса. Бизнес диктует свои условия. И порой бизнесу наплевать на закон, наплевать на этику, наплевать на интересы граждан. В 2008 году Миколаївська міська рада передає ділянку землі в оренду товариству з обмеженою відповідальністю «Україночка» для обслуговування виставково-торгівельного комплексу та трьох магазинів на проспекті Миру біля ринку «Колос» на 30 років. Перші два роки орендар виконував умови договору. Однак в подальшому на комунальній землі безпідставно почали з'являтися нові споруди. Городяни обурились. Я побачив численні публікації в Фейсбуці, люди обурювались новою забудовою, якимись новими будками, що з'являлися на місці зеленої зони. І, власне, після цього я став більш цікавитися цією темою, ходити на комісії тощо. Я тільки за підприємництво, мале, середнє, велике, будь-яке, але тільки таке, що діє в межах існуючого законодавчого поля. Звісно, всі ці робочі місця, малі і не дуже архітектурні форми, рекламні конструкції тощо, вони повинні мати естетичний вигляд. Законом передбачена процедура узгодження та отримання дозволу на такі роботи. Та це, напевно, для простих смертних. Там дуже велика так називаємо охоронна зона. Що таке охоронна зона? Це якби ті участки землі, які проходять там, під ними кабель, водопровод, вверху линии электропередач. То есть в этой зоне, как бы, она поэтому называется охранная, там нельзя размещать никаких строений, сооружений. Все должны быть там газоны, проходы, площадки. Вот. Соответственно, когда получается разрешение то ли на капитальное строительство, то ли на тимчасовые споруды, соответственно, там управление архитектурой это проверяет все на соответствие, где коммуникации, где что. И, соответственно, выдает или не выдает разрешение. В данном случае этого сделано не было. Активистами объединения «Антимафия» был подготовлен пакет документов стосовно незаконной забудовы. Это листи от управления архитектуры, Державної архітектурно-будівельної інспекції про те, що вони не давали дозвіл на проведення цих робіт. А також висновок від «Електротрансу», згідно з яким заборонено спорудами закривати доступ до опор контактної мережі. Більш того, зеленою зоною, на якій намагалися звести тимчасові споруди, прокладено електричний кабель з напругою 6 тисяч вольт. Основной нашей задачей является прекращение строительства объекта на данной территории, полная его ликвидация и, как следствие, возврат земельного участка в коммунальную собственность ввиду того, что были нарушены существенные условия договора аренды. Что мы для этого сделали? Мы направили документы на комиссию по демонтажу незаконных сооружений. Мы отправили информацию о незаконном строительстве в инспекцию ДАБИ. Также мы отправили, готовим информацию на исполком. И также мы подготовили проект решения на сессию городского совета с целью прекращения договора аренды данного земельного участка. У нас очень часто и густо наблюдается, что депутаты боятся голосовать за демонтаж и против тех объектов, которые у нас принадлежат известным одиозным личностям. В данном случае, когда «Украиночка» связывается с бывшим губернатором, возможно, поэтому депутаты не хотят отдавать свои голоса. За последние две недели я посетила более 12 городов Украины. Это в основном Северная и Центральная Украина. Города равнозначные нашему, города маленькие, города больше Николаева. И с такой ситуацией, как в Николаеве, я не столкнулась ни в одном городе. То есть, в принципе, я волей-неволей хожу, обращая внимание на вывески, на борды, на будки. И получается, что когда я вернулась в Николаев, я увидела, что такого бедственного ситуации, как у нас, нет ни у кого. Гучних скандалів, пов'язаних з комунальною власністю, виникало чимало за останній час.
Згадаємо деякі з них. Вулиця Потьомкінська. Замість логістичного центру, на будівництво якого міська рада дала дозвіл, з'явився приватний гаражний комплекс. Об'єкт збудовано на лінії газопроводу високого тиску та каналізації, що є прямим порушенням. ФОП Крылов Виктор Леонидович. Была передана в аренду земельная делянка площадью 670 квадратов для будівництва та подальшого обслуговування логістичного центру з автостоянкою по вулиці Потьомкінської, рік 1 Слобідської, за умови оплати 5% від грошової оцінки земельної ділянки. 5% не оплатили. Почему логистический центр? Это одна из схем, где можно уйти от торгов, земельных торгов. Соответственно, здесь нарушена полностью процедура. На этом участке вообще строиться нельзя. Дальше, здесь были деревья. У меня есть фотография, где здесь стояло 7 деревьев. На основании чего они их спилили? Соответственно, разрешение им никто не давал. Штрафы. Вулиця 3 Слобідська. На ділянці площею 300 квадратних метрів мали встановити 10 тимчасових торгівельних кіосків. Тепер тут стоїть капітальна будова – піцерія. Проспект Богоявленський. У 2009 році Миколаївська міська рада передає в оренду товариству «Мар-1» земельну ділянку площею понад 10 тисяч квадратних метрів. Для обслуговування торгівельного комплексу за умови благоустрою прилеглої території та облаштування зони відпочинку. Однак замість алеї та зеленої зони там з'явилися нові торгові площі. Не дивно, що в нашому місті скандали, пов'язані з комунальною власністю, стали звичайним явищем. Адже люди, напряму пов'язані з цим питанням, спільну мову знайти не можуть. Або особисті інтереси заважають. Слушай, слушай, що я тебе чую? Та прекращайте, ви вас кардати свої. Вийди отсюда вон, сиди і слушай, що там. Я не можу, я не помню свої, валяйте свої. Хорошо, давайте вас проведу. Та вийди отсюда вас, слышиш, ти ж валяй, так щоб я тебе тут не влезу. Що ти хочеш? Ти ж придурок. Он приходит мне туда рассказывать, Валя. Тебя вот тут не видел, пока не будет рекомендации комиссии. Идиота, годно взяли на работу. Депутат Олег Солтіс наполягає на внесенні низки важливих, на його думку, правок до роботи управління комунальної власності. Начальник цього управління Юрій Гавриш вважає, що це призведе до катастрофічних наслідків. До речі, маємо яскравий приклад того, що може статися, коли управління комунальної власності виконуватиме усі рекомендації постійної депутатської комісії. Вулиця Гонгадзе – колишній гуртожиток Чорноморського суднобудівного заводу. Приміщення першого поверху є нежилим фондом, тому вони впродовж багатьох років орендуються фізичними особами-підприємцями. Там функціонують невеличкі майстерні, перукарні, туристичні агентства, магазини канцтоварів тощо. Минулого року будівля була переведена на баланс міської ради. З цього часу у підприємців-орендарів почались проблеми. В цьому гуртожитку більш ніж 200 квадратних метрів комерційної площі. Кожний орендар щороку поповнював бюджет міста на 24 тисячі гривень. Кому це заважало?
Можливо, хтось із членів депутатської комісії отримав більш цікаву пропозицію? Цікаво не для бюджету, звісно, а для себе особисто. Можливо, для членів постійної комісії 24 тисячі гривень – не гроші. Чи річ у іншому? Перейдемо на порядок вище. Тут основні фігуранти ті ж самі, однак і фінансові потоки більші, і можливі збитки серйозніші. З червня 2016 року Миколаївське регіональне представництво оператора мобільного зв'язку LifeCell звертається до комісії з питань ЖКГ з проханням подовжити договори оренди міських об'єктів. Нещодавно при міській раді було створено департамент внутрішнього фінансового контролю, нагляду та протидії корупції. Він уповноважений діяти у трьох напрямках. Перше – це контрольно-ревізійна діяльність, це аналіз договорів, контрактів, тендерів, як виконавчих органів міського совету, так і комунальних підприємств. Друге направлення – це противодействие коррупции, это анализ деклараций заполненных, это противокоррупционная экспертиза. И следующее направление – это надзор, то есть надзор за благоустройством. До речі, в той час, коли програма готувалась до ефіру, тимчасові споруди вже були демонтовані. Точніше, перенесені до іншого місця поблизу. Що вплинуло на такий розвиток подій? Активність громади чи новоутворений департамент? Радує той факт, що у нас формується потужне громадянське суспільство. Засмучує бездіяльність, а частіше за все користь депутатів, основне завдання яких – стояти на захисті інтересів тих, хто їх обрав.